того доказів прокурор взагалі не подає саме існування цих ризиків. Ми підтримуємо і погоджуємося з даним питанням про продовження лише з мотивів каяття, оскільки людина визнає свою фактичну вину, вчинену вона, чи тим він частково визнав. І не з мотивів, які назвав прокурор, ми просимо задоволити дане питання з тих мотивів, що людина фактично кається тому, що вчинила, і фактично відбувається за те відповідне покарання, обмеження. Тому ми не заперечуємо проти його засудження. Декілька разів, коли я підходила до клітки, не сьогодні, я у ньому побачила тільки ненависть, і він би мене вбив. От якби йому можна було, він би тако, не знаю, що зі мною зробив. Це я побачила у обвинуваченому в очах. Так що я можу заперечити, я дійсно подивилася на нього. Він би зі мною те саме зробив, що з моїм сином. Щодо питання прокурора, вважаєте за доцільним Ваша честь, повністю підтримую позицію прокурора. Повністю.